Підприємство із виробництва меблів тепер працює на Тернопільщині. Виїжджати з Харківщини почали у липні, а вже у жовтні запустили виробництво перших лавок у Копичинцях. Наше виробництво, напевно, одне з самих перших місць, яке побачило окупанта, тому що о 5:30 ранку мені зателефонував охорона і сказала, що почалась війна. Вони там почули і ракети, і там недалеко від нас була військова частина, в яку в перші хвилини, скажімо так, прилетіли ракети. До повномасштабного вторгнення підприємство складалося з 4 цехів, де працювало близько 100 людей. Тепер обладнання вмістили в один цех, на якому працюють 20 людей. Наше виробництво, там дуже велика промислова зона була, і там дуже багато виробництв. Воно постійно на протязі, мабуть, 4, а то й 5 місяців, воно постійно обстрілювалось. І з кожним днем все менше було там чогось тіло. З-під обстрілів підприємству вдалося перевести частину обладнання. Окупанти вкрали все, що змогли вивезти без спецтехніки, каже Олександр. Найдорожчий та найважливіший для виробництва станок, який працює з металом, залишився. Він важить приблизно 40 тонн. Його розібрали на частини і перевозили 4 фурами. Зараз станок встановлюють на новому місці. Коли ми вивезли останню деталь цього станка, я вже коли заїхав в Харків, я зрозумів, що буде новому виробництву. І він робить те, що не зможе зробити ніякий другий станок, і такого не зможе зробити людина руками. Тобто вона лазером ріже трубу, вирізається в ідеально точні розміри. До повномасштабної війни підприємство спеціалізувалося на виготовленні дитячих меблів для садків і шкіл. Напрям змінювати не планують. Зараз працюють над першим замовленням – лавочку для бомбосховища в дитсадки. Для цього запустили перші станки. Це верстати, які обробляють деревину, ДСП, фанеру. На даний час тут зараз виготовляється сидіння для лавочок для бомбосховища. У нас було на початок війни у нас було 3 таких станка. Один із станків він постраждав, він обгорів. Підприємство працевлаштовує місцевих мешканців. Для працівників, які захочуть переїхати з Харкова, облаштують гуртожиток, каже начальник підприємства Юрій Слісенко. Багато колективу там залишилося, який був вже навчений. Зараз тут треба буде навчати людей. Місцевих на даний момент взяли 14 чоловік. І з Харкова з нами переїхало 6 чоловік. Керівник технічного відділу Сергій Громов переїхав сюди у вересні. До повномасштабної війни розробляв нові вироби, працював з програмами станків. Тепер роботи з його спеціалізації майже не залишилось. У мене робота зменшилася в рази. Я майже нічого зараз не роблю. Я таке інколи допомагаю на виробництві, там, коли ми станки монтуємо. А наразі з моєї, тією, що я раніше займався, це десь 2-3%. Після перемоги підприємство на Харківщині планують відбудовувати. Проте виробництво у Копичинцях також залишиться. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.